Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні на огляді бандероль з аукціону Віоліті. Придбав я там за ціну, посилання можна буде перейти і подивитися ціну, за яку я придбав даний лот. От, а в кінці відео скажу, в принципі, за скільки я придбав. Якщо комусь цікаво, можете подивитися. Так, у них тут даних вроді би ніде немає. Дуже, я вважаю, дуже пощастило придбати за таку ціну. Щас, секундочку. Даний лот. Я навіть не думав, що зробив. Спробував зробити ставку. Зробив ставку, даний лот. А його питалося не так відправити. Получилось відправити. Відправили в пакеті. Це я зрозумів. Чому в нас так вийшло? Бо забирав я на поштоматі, через поштомат дешевше. От, ох ти. Як тут все файно. Файлико. Ну це просто супер. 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 Ух ти, тут все. Все просто шикарно, воно все зроблено. Кстати, людина сама робила з файлів. Так, ось такий конверт. Ну, в принципі, конверт в мене є. Ось такий. Тираж у нас 70 тисяч примірників. Ну, в принципі, в мене є такі конверти. Купляв, в принципі, цей лот за другий. Патріот, пес, патрон, Чернігова, ось такі ось, це у нас козацька пошта, додатково наклад 200 примірників Львов, ось, так, оце ось, в принципі. Дяка вам, сини мого народу, що стали в бій за правду і свободу. Так, так, тут зігнуть. Це в нас. Ось, в принципі, за чого я брав. І за цю марку. Це, мені здається, в нас власна марка, якщо не помиляюсь. Я там не сильний спеціаліст, ну. Ось за чого я це, в принципі, брав. Це ціна $800. Діберія. Так. Конверт першого дня. Тираж 75 примірників. В кінці скажу. Так, повний комплект листівок з песом патроном. Ну, це ви всі знаєте. Це навіть погашений. От. Потім більш детальніше зніму. Іде отак наш президент з песиком. Ось ще й цілий такий презентаційний альбом. Це все діло можна вставити. Супер. Ну і в принципі під кінець відео, як я обіцяв, скажу, даний лот на аукціоні Віоліті мені обійшовся в 1 гривню. І 55 гривень доставки. Так що респект продавцю. Заходьте на аукціон Віоліті, шукайте лоти, кого що цікавить. Я скажу ще раз, я не сподівався, що його виграю. Зробив ставку, я вже, в принципі, і забув. Потім прийшло повідомлення, ви виграли. На цьому наше відео завершуємо. Дякую за увагу. До нових зустрічей на моєму YouTube-каналі. Всім до побачення.